У захисних масках, а дехто і у рукавичках. Кременчуцькі депутати зібрались сьогодні на 44-те пленарне засідання сесії міської ради. Це вже друге засідання, яке проходить в умовах карантину, тому у сесійній залі дотримуються протиепідемічних заходів. Обранці Кременчука зайняли місця із дотриманням соціальної дистанції. І голосують депутати за допомогою дистанційних пультів. Розпочалось засідання із хвилини мовчання. Шановні колеги, інформую вас, що 27 травня 2020 року на 47-му році життя від хвороби серця помер учасник антитерористичної операції Акопян Аветік Оганезович, який проходив службу у складі 72-ї бригади. У 2017 році за мужність і героїзм він був нагороджений медаллю за оборону Авдіївки. Шануємо пам'ять померлого хвилиною мовчання. У порядку денному більше 50 питань, які пов'язані із стабільним функціонуванням міста. І під час обговорення додали ще 14 питань. Та спочатку заслухали депутатські запити. Депутат Віталій Таценюк звернувся із питанням ремонту доріг. Пропоную надати доручення департаменту житлокомунального господарства, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради про здійснення негайного ремонту дорожнього покриття проїжджої частини вулиці Софіївка. Софіївська від вулиці Перемоги до вулиці Небесної Сотні. Ходили по відрізку вулиці Софіївська від вулиці Перемоги до вулиці 29 вересня кілька місяців тому з метою визначення обсягів та строків виконання ремонтних робіт. Пройшлися, поспілкувалися з забудовниками, з людьми, з водіями таксі, які там були. Тобто ми намітили план ремонту на даному відрізку. Запит Віталія Таценюка підтримали, як і запит Тетяни Сідерки, який стосувався питання організації безпечного навчального процесу. Встановлення пристроїв для очистки та дезінфекції повітря в навчальних кабінетах наших закладів освіти. Дані пристрої – це представники рециркуляторів, ламп та інші пристрої, призначені для очистки та дезінфекції повітря в приміщенні, і головною метою їх застосування є профілактика розповсюдження вірусно-інфекційних захворювань. Обговорили на сесії проблему громадських вбиралень, яку підняв депутат Руслан Ульянов. Міський голова Віталій Малецький зазначив, у цього питання давно є рішення. Всі туалети в закладах громадського харчування за домовленістю працюють для відвідувачів. Вони працюють безкоштовно для відвідувачів. От в тому ж Барбарісі 7 кабінок зроблено на вході, Руслан Анатолійович. Ми безпосередньо приймали участь в проєктуванні, вони відкриті, вони збоку, тобто не для лише відвідувачів, але для тих людей, які гуляють там. Цей запит підтримали, і по тому, після годинної перерви, депутатський корпус концентрував увагу на питаннях порядку денного. Першим підтримали звернення до Полтавської обласної ради, де прохають припинити реорганізацію Кременчуцького обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Далі підтримали звернення до Верховної ради стосовно недопущення розташування залів гральних автоматів у готелях категорії «3 зірки» та «4 зірки». Ну хіба ми за це боролися? Чи хіба народ це просить? Хіба депутати з усієї країни, які звертаються до Верховної Ради, про це говорять? От в цьому суті звернення, щоб депутати, коли будуть приймати в другому читанні і в цілому закон про це, щоб вони звернули увагу і все-таки не допустили, щоб дозволялося розташування, розміщення казино чи ігрових автоматів у готелях 3-4, я не кажу вже про 2 зірки. Ухвалили сьогодні депутати звернення до керівництва держави щодо підтримки вітчизняного виробника. Затвердили програму «Молодь Кременчука». Без питань та зауважень прийняли рішення про фінансування за допомоги корпорації «Невко» проєкту «Енергоефективна раківка», завдяки чому в мікрорайоні побудують сучасні котельні. Обговорили ряд земельних питань. Затвердили депутати прийняття на баланс квартирного управління 5 квартир, які передадуть у користування медикам. Завдяки зусиллям нашого юридичного департаменту, начальник департаменту, депутат міської ради Мірошниченко Валерій, та квартирного управління, начальник управління, депутат міської ради Олександр Калашник, ми ще 5 квартир, як від умерлої спадщини, перевели в комунальну власність. І зараз їх даємо в черговий раз нашим медичним працівникам. Хлопці дуже правильно поставили
роботу, працюють. І зараз питання забезпечення житлом і залучення медичних працівників до міста завдяки їх зусиллям дуже оперативно і швидко вирішується. Внесли сьогодні зміни у бюджет Кременчука, завдяки яким профінансують різні напрямки розвитку міста. Реконструкція комунального стадіону нашого не була включена до рейтингового переліку проєкту. Відповідно, вивільнення асигнування пропонується направити на об'єкти бюджету розвитку та погашення кредиторської заборгованості, надання пільг населенню по оплаті комунального житлово-комунальних послуг. Саме тут Нацгвардія, саме тут мільйон на пільги по житлово-комунальному господарству для кременчужан пільгових категорій. Саме тут мільйон на початок будівництва приймального відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Під час пленарного засідання обговорили і питання гумового покриття дитячих та спортивних майданчиків та встановлення нових ігрових комплексів. Ухвалили й інші важливі для Кременчука рішення. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.